я бачу з епіцентра рахунки. Кажу, Міша, а що ти купуєш в епіцентрі? Ну, це якесь нетипове місце для покупок для хлопця, якому там на ремонт квартири 15 років. Так, <святок> да. да. причому епіцентр це доїхати ще да. треба. Да? Ми живемо в центрі, тут швидко в епіцентр не потрапиш. Потім я зрозуміла, що це балончики. Потім він мені показав свою першу спецоперацію на метро університет, це Пушкін, а потім почалися пам'ятники всі в нашому районі. Потім я вже зрозуміла, що він системно привертає увагу до тих пам'яток, які має. Згідно з законом про декомунізацію доколонізацію бути знесені, і якщо придивитися на всі пам'ятники або підестали пам'ятників, які нещодавно були в Києві демонтовані, то там один почерк, і ми його знаємо.